не він один її любив. Віддавна Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, та ночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриться в ньому любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншої гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скону їй служив, без ради, без омани. Усе здесла й перемогла, його любов і сила, того великого вогню і смерть не погасила. На роковини, Леся Українка.